Твоя дитина сидить перед екраном вже другу годину, і ти зовсім не розумієш, що там відбувається. Ти бачиш мультяшних квадратних чоловічків, чуєш дивні звуки, а вона не реагує на твій голос. Ти думаєш, що це просто гра, але те, що відбувається всередині цього екрана, влаштоване набагато складніше, ніж здається зовні. Roblox сьогодні налічує понад 380 мільйонів активних користувачів на місяць. Більшість із них молодші 16 років. Це більше, ніж аудиторія багатьох найбільших соціальних мереж серед дітей. І цифри продовжують зростати. Але справжнє питання не в тому, скільки дітей там сидить. Справжнє питання в тому, чому дитячий мозок сприймає цей світ як щось абсолютно необхідне. Щоб зрозуміти це, треба повернутися до того, що дитячий мозок робить за замовчуванням. Дитина віком від 7 до 14 років перебуває в одному з найінтенсивніших періодів психологічного розвитку. Вона активно шукає відповідь на 3 питання одночасно: хто я такий, на що я здатний і чи потрібен я іншим людям. Це не примха і не слабкість, це еволюційна програма, яка працювала мільйони років. Саме тому діти в цьому віці так багато грають, так болісно реагують на критику і так пристрасно хочуть належати до групи. Раніше ці 3 питання вирішувалися у дворі, в шкільному коридорі, в дитячій компанії. Сьогодні для мільйонів дітей ці питання вирішуються всередині Roblox. Перший шар цієї системи – це шар гри. Roblox влаштований так, що дитина може не просто грати в готові світи, а й створювати власні. Вона може побудувати своє місто, вигадати правила, стати творцем. І це не просто розвага. Це пряме попадання в одну з найглибших потреб мозку, що розвивається – потребу в компетентності. Коли дитина будує щось у Roblox і це працює, її мозок видає рівно ту саму хімічну реакцію, що й при розв'язанні складного завдання в реальному світі. Дофамін, відчуття зростання, бажання зробити ще. Платформа була спроєктована так, щоб поріг входу був практично нульовим, а горизонт розвитку здавався нескінченним. Дитина завжди перебуває рівно в тій точці, де вона трохи не дотягується до наступного рівня. Це називається станом потоку, і він буквально вимикає відчуття часу. Але гра – це тільки перший шар. Справжня причина, через яку Roblox неможливо закрити, знаходиться в другому шарі. Це шар соціальний. Roblox давно перестав бути просто набором ігор. Це соціальна інфраструктура. До речі, якщо тобі подобається такий формат, підпишись на канал і постав лайк. А тепер повернімося до головного. Діти зустрічаються там так само, як дорослі зустрічаються в кафе або в офісі. Вони разом проходять рівні, розмовляють, домовляються, сваряться і миряться. Але найважливіше – це те, що в цьому світі існує візуальний статус. Твій аватар видно всім. І те, як він виглядає, як одягнений, які в нього аксесуари. Це негайно зчитується іншими дітьми як сигнал про твоє місце в ієрархії. Для дитини віком 10 або 12 років це не дрібниця. Психологи давно знають, що соціальне відторгнення активує в дитячому мозку ті самі зони, що й фізичний біль. Коли дитина приходить у гру з аватаром у стандартному одязі, а її друзі вже одягнені в рідкісні скіни, це відчувається не як ігрова нерівність, це відчувається як виключення з групи. І мозок негайно шукає спосіб це виправити. Ось тут система переходить у третій шар. І цей шар найтонший. Roblox використовує власну валюту, яка називається Robux. Батько купує Robux за справжні гроші, але дитина бачить не гроші. Вона бачить числа на екрані. Ця механіка не випадкова. Вона використовує добре вивчений психологічний принцип. Коли реальна вартість предмета прихована за проміжним символом, мозок втрачає здатність точно оцінювати ціну. Те, що коштує 200 гривень у реальному світі, всередині гри перетворюється на 150 робукс, і дитина просто не проводить цей зв'язок автоматично. Казино використовують цей самий принцип вже більше 100 років. Але тут є ще один механізм, ще потужніший – це втрата доступу до статусного предмета. Багато скінів і аксесуарів у Roblox з'являються на обмежений час. Вони зникають, і коли дитина дізнається, що її друг купив рідкісний предмет, а вона не встигла, це активує не просто бажання,
Це активує страх втрати. Дослідження показують, що люди в середньому вдвічі сильніше переживають втрату чогось, ніж радіють придбанню того самого. У дітей ця асиметрія ще гостріша, тому що механізми емоційної регуляції у них ще не сформовані повністю. Система побудована так, що три шари працюють одночасно і підсилюють один одного. Дитина хоче створювати, дитина хоче належати, дитина боїться відстати. І Roblox задовольняє всі три імпульси в одному місці, в будь-який час, з будь-якого пристрою. Тепер зроби крок назад і подивися на це з іншого боку. Діти, які проводять години в Roblox, не ламаються і не деградують. Вони роблять рівно те, для чого запрограмований їхній мозок, шукають компетентність, будують соціальні зв'язки і вчаться орієнтуватися в системі з правилами та ієрархіями. Проблема не в тому, що діти роблять щось неправильне. Проблема в тому, що система, всередині якої вони це роблять, була спроєктована командою дорослих інженерів і психологів таким чином, щоб монетизувати кожен із цих імпульсів. Дитячий мозок у пошуках приналежності зустрічає платний бар'єр. Дитячий страх втрати зустрічає таймер зникнення. Дитяча потреба в компетентності зустрічає нескінченну петлю прогресу. Це не злий умисел у звичному розумінні. Це просто бізнес-модель, яка дуже точно знає, як працює дитяча психологія, і використовує це знання за призначенням. Коли ти дивишся на дитину, прикуту до екрана, ти бачиш незалежність від мультяшних квадратиків. Ти бачиш людину, яка робить те, що люди робили завжди. Шукає своє місце, перевіряє свої сили і намагається не залишитися на самоті. Просто тепер це місце знаходиться всередині платформи, яка знає про ці потреби краще, ніж будь-який двір або шкільний коридор коли-небудь знав. І це, мабуть, найважливіше, що варто зрозуміти про дітей і цифрові світи, які вони будують собі самі. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк і ввімкнути дзвіночок. До зустрічі в нових відео.